Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Стартує телерадіопроєкт на Суспільному. Називається він «Між нами». Ела Філоненко та Юлія Сафронова, запрошуємо вас долучатися до нас у Фейсбуці. Там є анонс на сторінці «Суспільне Запоріжжя». Залишайте свої коментарі, повідомлення. Можете писати в приватних повідомленнях. Ну, а можете нас дивитися на телебаченні і слухати на Українському радіо «Запоріжжя». Суспільне ZP Media теж вам в допомогу. Вітаю усіх. Проєкт закону 1115 від 29 серпня 2019 року про статус і соціальний захист мирних цивільних громадян, які постраждали внаслідок бойових дій чи збройних конфліктів, розглядається понад рік. Що зміниться з його прийняттям, зокрема для внутрішньопереміщених осіб? Чи всі жителі області мають ті рівні права і можливості їх захистити? Про це та інше ми будемо говорити протягом наступних 25 хвилин із нашою гостею. Це Наталія Алябєва, правозахисниця, експертка з отримання прав людей на Сході України, консультантка Гельсінського фонду з прав людини міста Варшава. Пані Наталія, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Отже, пані Наталія, насамперед, розкажіть, будь ласка, що показує ваша практика, ваш досвід? Українці знають про свої права? Перш за все, хочу сказати, що людство не одразу дійшло до того, що є взагалі права людини. І, по-перше, заговорили про це французькі просвітителі, це був Вольтер і Жан-Жак Руссо. І пройшло майже два сторіччя, поки людство взагалі дійшло до того, що є таке поняття права людини. І хочу сказати про те, що стосується українців, то звісно, що всі українські, я так сподіваюся, знають, що є Конституція України, що є основні права та обов'язки, які там закріплені. Але якщо говорити про наше законодавство, то ми розуміємо, що воно дуже швидко змінюється. Тобто основні права і обов'язки і свободи людини, громадянина, українці, я так сподіваюся, що знають. Але те, що відбувається потім, що змінюються якісь закони або додаються інші постанови Кабінету міністрів, або зараз у зв'язку з пандемією COVID-19, ми теж бачимо, що дуже швидко змінюються якісь нормативно-правові акти. І тому можу сказати, що соціологічні дослідження говорять про те, що в узкій своїй спеціалізації, де, наприклад, працює українець або та людина, яка мешкає на території України, вони знають про свої права. Але якщо взяти ширше, то, звичайно, що відслідкувати неможливо. Тому на це є фахівці, юристи, адвокати, правозахисники, які можуть допомогти розібратися в якійсь складній ситуації. І також в цьому питанні хочу сказати, що законодавство України, ми говоримо не тільки про громадян України і про українців, але також ми говоримо про тих, хто мешкає на території України або перебуває на території України. Тобто законодавством України також захищені іноземні громадянини, люди без громадянства, ті, які шукають притулку. Тобто всі категорії, тому що є в нас норми законів, які стосуються і прав біженців, і прав іноземних громадян, ті, хто тут перебуває на законних підставах. Тому говоримо взагалі, як резюмуємо, що про права знають, але слідкувати... Не завжди знають, як застосувати, де і права, і закони. Так, так, так. І крім того, ще говоримо про застосування і про механізм дії оцих законів, інших нормативно-правових актів. Тобто буває таке, що закон є, а механізму немає. Або, як сказати так, щоб було всім доступно, тобто є закон прийнятий або постанова Кабміну, але механізм не виробаний країні. Якраз коли ви говорили про іноземців, після цього Ігор написав: взагалі, на мою думку, іноземці, зокрема в Запоріжжі, захищені значно більше, ніж українці. Почуваємося, особисто я почуваюся гостем на своїй землі. Хоча б взяти такі моменти, коли іноземці б'ються,
і їм за це нічого не буває, а українців за це суворо карають. Ось така думка, як гадаєте, чи дійсно іноземці більше захищені, ніж ми, українці? На мою думку, це неправильно. На території, власне, України. Так, так, тому що законодавство у нас одне і не може привілегій бути до тих, хто іноземець, або до тих, хто особа без громадянства. Це, ну, якась помилкова, на мою думку, може склалася можливо, якась така... людина особисто стикалася з цією так, проблемою. Можливо, якась така ситуація склалася, і це, на думку того, тієї людини, так вийшло. Але це не так. Такого взагалі не може бути, щоб були якісь привілеї. Тому що ми говоримо, що всі рівні перед законом, абсолютно. Тобто це буде громадянин України, це буде іноземець, це буде людина без громадянства, або взагалі буде людина, яка шукає тут притулку. Тобто тим більше це йдеться про бійку, правильно я зрозуміла? Якщо йдеться про бійку, то ну, взагалі і про інше. Тобто не може бути. Всі люди рівні перед законом, який є на території України. Не може бути привілей до іноземних громадян. Я можу тільки тут сказати про те, що в мене теж особиста є практика роботи з іноземними громадянами. Я можу сказати, що тільки тут може бути, що людина, яка перебуває громадянином іншої країни, тобто іноземний громадянин, може просто втручатися в таку ситуацію іноземна держава. Тобто якийсь надати запит, що там сталося. Але все одно іноземець буде відповідати по законам тієї країни, де він знаходиться. Тому що тут вступають в норму міжнародні правовідносини, тобто законодавство України, але прив'язка буде до того, де це було правопорушення скоєно. Тобто на території України і будуть норми українського законодавства. Тому це треба розібратися тій людині, чому, на його думку, іноземці були більш привілейовані в цьому. Ну, це не може бути так вірно за законодавством України. Пані Наталю, останнім часом ми всі спостерігаємо за ситуацією, стежимо за нею, що відбувається в Конституційному суді України. Навіть Європа казала, що... Власне, думки змінилися, становище України похитнулося, і довіра українців значно впала до суддів, до адвокатів. Чи правда це? Відчуваєте, що от до вас, як до адвокатки, впала довіра? Особисто про себе можу сказати, що не впала довіра до адвокатів. Тому що, по-перше, ми говоримо про те, що адвокати, вони захищають права цієї людини або підприємства, установи, організації, інтереси якої вони представляють. Тому людина довіряє адвокату і без нього нічого не може зробити, тому що я вже на початку казала, що законодавство дуже швидко змінюється. Що стосується судів, то тут, на мою думку, зараз, знову ж таки, у зв'язку з тим, що є пандемія і що в нас обмежений доступ до суду за якимись нормами, то можу сказати про те, що до суддів я теж, на мою думку, думаю, що довіра не впала, тому що судові процеси йдуть. Навіть проти те, що зараз пандемія. Все розглядається. Також можна подати заяву про те, що буде за допомогою комп'ютерних засобів зараз. Тобто відеозасідання буде онлайн. Це теж можливо у багатьох судах. Тобто, на мою думку, знову ж таки, власну, до адвокатів і суддів довіра не впала. Але все одно, ну, це зрозуміло, що... Люди, особливо, я хочу тут сказати про внутрішньопереміщених осіб і осіб, які знаходяться на тимчасово окупованій території. От у них довіра впадає. Чому? Я зараз можу пояснити. Тому що і в моїй особистій практиці є справи, коли вони розглядаються. І одна із сторін знаходиться на тимчасово окупованій території. І це зрозуміло, що суддя... буває таке, що викликає осіб з тих територій, але вони і фізично не можуть доїхати, тому що обмежений зараз рух
між окупованою частиною України і та, яка в нас і мирна зараз, так, мирна. І тому я можу сказати, що люди за цього страждають і довіра впадає, тому що вони розуміють, що коли судді отримують позовну заяву і вони бачать, що людина мешкає, наприклад, в місті Донецьку або Луганську, це окупована територія, і викликають. І от за це люди становляться злі, і, звичайно, що вони страждають. Це зрозуміло, що можна написати заяву, звернутися до адвокату. Але, по-перше, це знову ж таки кошти. Це треба бути фінансово забезпеченою людиною, щоб послуги адвоката, скористатися послугами адвоката, заплатити, і він буде робити свою справу вже тут, на мирній частині України. Тому з цього приводу у людей, ну, от як я працюю, це бачу… Це таке, частково зменшується довіра, все залежить від ситуації конкретно. Так, так, зменшується довіра. Тоді скажіть, будь ласка, нині як захищені права внутрішньо переміщених осіб України? Чи достатньо вони захищені? Ну, тут треба сказати, що взагалі можна сказати, що Україна в цьому напрямку відреагувала на форс-мажорну ситуацію, яка виникла в 2014 році. Тому що був прийнятий ряд законів, були зроблені зміни до того, щоб якось захистити внутрішньопереміщених осіб. Але ми бачимо, що вже сьомий рік війни, але багато питань не закриті. По-перше, це питання житла. Це головне питання. Тому що ті питання, які стояли в 2014 році, це гуманітарна допомога, їжа, тимчасове житло, це було, в принципі, задовільнено. Але теж за допомогою, тут треба сказати, більшість міжнародних донорів. І що констатувати факт, що в Запоріжжі є модульне містечко, яке було надано німецькою стороною, німецьким урядом, але досі люди живуть, хоча воно було тимчасове, тобто там до 6 місяців, до року, але вже 7 рік, а люди там мешкають. І тому можна сказати, що, звичайно, житло – одна із головних проблем, вона не вирішена на 7-му році. І це прикро, і отут довіра внутрішньопереміщених осіб, вона впадає взагалі до уряду України, тому що на 7-му році нічого доки і не зробили. Тобто ті внутрішньопереміщені особи, які знову ж таки мали свій власний якийсь фінансовий таку прослойку, да, на якому могли купити житло, вони це зробили. А ті, які соціально не захищені категорії, так і не зробили. Хоча тут повернуся до того, що на початку ви задавали питання, що є програми 50/50, 3% кредитування, але механізму реалізації от того, як повинен бути, доки так і до кінця не вирішено. У 2015 році під час виступу з урядовою заявою в Бундестазі канцлер Німеччини Ангела Меркель зазначила, що наплив біженців до Європи є історичним випробуванням для Європейського Союзу. Ще раніше з'являвся вислів, що власне ставлення до біженців показує, характеризує країну. Пані Наталю, статус біженців українські внутрішньопереміщені особи так і не отримали. Їх так і називають внутрішньопереміщеними особами. Чи змінив би цей статус біженець щось у їхньому житті? Чи дійсно вони були б більше захищені, мали б більше прав? Отут треба точно розрізняти ці два поняття. Тому що багато людей, які не є юристами, правозахисниками, які не цікавляться даною темою, вони помиляються. Якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, це закріплене поняття – це людина, яка перемістилася в межах своєї країни. Тобто ті внутрішньопереміщені особи, які є на даний час, з Донбасу, з Криму, вони не можуть взагалі бути біженцями. Тому що поняття біженця у всьому світі, і в тому числі в законодавстві України закріплено, що біженець – це та людина, яка виїхала за межі своєї країни і шукає притулку в іншій країні. Отут треба ці поняття розрізняти. Тобто в 2014-15 роках, коли внутрішньопереміщені особи намагалися все-таки отримати цей статус, це було не юридично, скажімо так.
Так, ми говоримо про те, що поняття внутрішньо переміщена особа іншого не може бути для тих людей, які перемістилися з Донбасу та Криму, тому що вони в межах своєї країни. А якщо ми будемо говорити, і є такі випадки, це звичайно, що люди, які перемістилися з окупованої території, але виїхали до інших країн, от там вони можуть отримати цей статус біженця, тому що вони покинули свою країну. І це взагалі поняття для всього світу таке. І тут хочу сказати, що дуже правильно ви нагадали на те, що ставлення до біженця характеризує країну. І тут ми нагадували Ангелу Меркель. Я хочу дуже коротко сказати про те, що в попередньому році, у серпні місяці, я була по обміну досвідом у Німеччині. І саме потрапила в цей притулок для біженців. І от те, що бачила, як живуть ті люди, біженці, які із інших країн потрапили до Німеччини, то це дуже різні поняття. Ну і ми розуміємо, що Німеччина все ж таки економічна країна на більш високому місці, ніж Україна. Тому тут порівнювати дуже зрозуміло. Це тому, що більшість біженців шукають саме притулку в Німеччині. Пані Наталю, ви брали участь у підбиванні підсумку моніторингу «Право на соціальний захист, доступ до суду та документів без дискримінації у Донецькій та Луганській областях». Скажіть, будь ласка, чи всі українці і, зокрема, жителі Запорізької області мають рівні можливості та реалізації прав у захисті, доступу інформації і тощо? Так, тут я хочу пояснити, що щодо питання доступу до суду, це проводили дослідження інші колеги мої із з тими, з якими ми працювали в межах проєкту ОБСЄ, і вони робили це дослідження. Ми робили дослідження тільки по цивільних особах, що були поранені внаслідок військового конфлікту до сходу України, але цей анонс дійсно був у Фейсбуці, і ми анонсували наші презентації цих трьох проєктів. Тут я можу сказати про те, що ми робили моніторинг щодо осіб, які постраждали внаслідок конфлікту, тобто тих осіб, які були поранені. І вони, ми фокусувалися в Донецькій області. Поранення мається на увазі фізичне чи психологічне теж? Так, фізично. Фізично, тому що ми досліджували питання в розрізі того, що ці особи мають отримати статус інвалід війни. Не інвалід за загальним захворюванням, як є на даний час, а вони мають отримати статус інвалід війни. Чому? Тому що за цим статусом вже розширений обсяг пільг, які будуть їм надаватися в залежності від того, чи буде надано той статус, чи взагалі він буде статус особи з інвалідністю і буде написано в медичній довідці, що це загальне захворювання. Різні Яка опції. Ситуація в Запорізькій області, що показав моніторинг? На жаль, в Запорізькій області ми не проводили, тому що ми фокусувалися ближче до лінії розмежування, а саме в Донецькій області. І от зараз можу надати статистику. Я принесла з собою статистику. Ми працювали в місті Тільки Слов'янську. Коротенько. Коротенько дуже Донецької області. Хочу сказати просто про те, що загальна кількість цивільних осіб, яка була поранена в період, коли Слов'янськ був в окупації, це було 160 чоловіків і 40 одна жінка. І дуже прикро скажу про те, що на даний час от всього два чоловіка отримали статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І одна жінка, тобто три людини. А ще дуже такий важливий факт, що на даний час з цих осіб, які поранені і не отримали цей статус, вже 18 чоловіків і 5 жінок померли. Чи можуть, наприклад, люди, які проживають, так само постраждали від воєнних дій на сході України і проживають на території Запоріжжя, скажімо, звертатися до Запорізької області, звертатися до вас по допомогу, щоб ви так само помогли отримати статус, надати якусь юридичну консультацію? Так, звичайно, звичайно. Ми працюємо, я особисто працюю, надаю допомогу особам, у яких є якісь проблеми. Це не обов'язково пов'язане з військовим конфліктом на Донбасі. Якщо є взагалі якісь проблеми, які потребують втручання або юридичної консультації, або як адвоката, то я можу надати, звичайно, якусь... Ми почали з закону, з проєкту, закону.
закону 1115, власне, до нього прив'язалися. Що змінить ухвалення цього законопроєкту про статус і соціальний захист мирних цивільних громадян, які постраждали внаслідок бойових дій чи збройних конфліктів? Дуже важливий законопроект, ви знаєте, тому що коли ми аналізували національне законодавство, ми дійшли до того, що в цьому законі, який є на даний час, є дискримінація осіб. Тих осіб, які випали із терміну. Тобто є термін десь приблизно півроку, коли не закріплені ці особи, що вони мають взагалі одержати цей статус інваліда війни. Тому що на той період не було чіткого визначено, які території можна вважати окупованими, а які ні. І от за цього, що ті особи, які отримали поранення в цей період, вони випали з цього закону. І вони не можуть отримати, тому що не закріплено. І оце дискримінаційне положення. І взагалі, я вважаю, і зі своїм колегою із Варшави, з яким ми проводили дослідження, ми вважаємо, що, по-перше, це дискримінаційне положення, треба його викреслити з цього. Тому що незалежно від того, де була поранена особа, яка, якщо вона цивільна особа, і навіть якщо вона була поранена на окупованій території, але може це доказати, що вона не брала участь в військовому конфлікті, тобто повністю цивільна особа була і ні в яких не брала участь терористичних збройних формувань, то вона може отримати цей статус. Тому що всі, хто і зараз мешкає на окупованій території, цивільні особи, вони є громадянами України. І ми повинні захистити і їх права, інтереси. Пані Наталя, а як місцева влада може посприяти тому, щоб людина, жителі області могли захищати свої права? В тому числі і внутрішньо переміщені особи. Знаєте, багато чого залежить від міської влади. Ми нещодавно якраз були на такому заході, де розглядали в тому числі питання адвокаційні, тобто бюджетної, наприклад, адвокації. Тобто ми знаємо, що у міської ради також є якийсь обсяг повноважень і можна з ними знайти діалог, навести якісь аргументи для того, щоб вони посприяли. І можна на регіональному рівні зробити цей адвокаційний процес. От зараз також в нас є проєкті, які ми закінчуємо адвокаційному, що ми будемо працювати з міською владою, щоб ті особи, які мають статус поранення, щоб змогли допомогти їм в тому, щоб вони все ж таки отримали цей статус інваліда війни. Тобто, друзі, якщо ви проживаєте в області і все-таки ви внутрішньо переміщена особа і маєте поранення, постраждали від конфлікту на сході України, будь ласка, не прогавте можливість, проконсультуйтеся. Костянтин пише, взагалі закон як дійшло, всі ми це знаємо, всі законопроєкти, потім закони мають різне трактування, тож чи буде прописано все настільки лаконічно і зрозуміло, щоб ніхто не міг розсудити на власний розсуд? Ну, дуже важливе питання, тому що дійсно є таке, що пише пан Костянтин. Ви знаєте, ми для цього працюємо. От якраз міжнародна спільнота і взагалі не тільки ми, є ще інші міжнародні організації, які працюють над цим. І ми якраз і будемо проводити, от зараз можу проанонсувати, якраз 21 грудня в Національній асоціації адвокатів України у нас відбудеться панельна дискусія. І ця дискусія якраз і присвячена цьому питанню. Ми запрошуємо міжнародні організації, ми запрошуємо адвокатів, які працюють і працювали з такими кейсами таких осіб, і добилися, тобто суди винесли позитивне рішення, прийняли позитивне рішення, і все це ми будемо розбирати, презентувати, і ми якраз працюємо для того, щоб не було ніяких інших трактувань, щоб все було так чітко прописано, що вже якщо дискримінаційні моменти ми збираємо, прибираємо з цього законодавства, то це буде чітко прописано. Якщо ми прописуємо для тих осіб якийсь дуже нескладний порядок
прийняття статусу інваліда війни, надання, то це і буде. Тобто потрібно буде так само, у нас 40 секунд, так чи ні? Чи потрібно буде так само доводити нам СЕКу кожного року, що ти не видужав, нічого не змінилося? Це питання до Міністерства охорони здоров'я. Ми також плануємо прописати якусь процедуру, щоб вона була полегшала для людей це. Але, на жаль, ну, ми не можемо зробити прямо таки все і так швидко, як би хотілося і нам, і людям, ради яких ми працюємо. Друзі, тож шукайте відповіді на власні питання. При цьому ви можете звертатися до будь-якого адвоката, ну, зокрема, до юристки, яка була сьогодні в нашій студії. З правозахисницею, експерткою з дотримання прав людей на сході України Наталією Аляб'євою говорили ми про те, наскільки сьогодні захищені українці та що може змінити ухвалення проєкту закону 11.15. Друзі, Юлія Сафронова і Елла Філонко, бажаємо вам вдалого дня і будьте захищені. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».